І впродовж теми різдвяний тиждень з художницею Світланою Чабановою. Саме під такою назвою в одному з миколаївських ресторанів відкрилася виставка графічних робіт художниці. На заході побував і кореспондент телевізійних новин Миколаївщини. Увага на екрани. Художниця Світлана Чабанова ділиться своїми бажаннями. Виявляється, вона завжди мріяла, що колись ось так зможе розповідати всім бажаючим, що саме представляють собою ті або інші роботи. Рождество – это глубокий праздник, и это праздник, в принципе, человечества и человека в частности. Это Рождество – это рождение Спасителя, это признание Бога в любви людям. И мои работы в большинстве своем, а точнее сказать, все графические работы, которые здесь представлены, и, в принципе, есть у меня, они библейские. Місце для виставки обрано досить незвичне, але автор стверджує, що на цьому наполягли власники ресторану, які вже раніше купували у Світлани її патріотичні листівки. На вернісажі представлено 8 картин. Всього ж, за словами художниці, в неї їх близько 40. І, собственно говоря, це те, що мені хотілося зробити для людей, які ко мені прийдуть вот на презентацію, на виставку. Мені хотілося, щоб люди йшли наповнені настоящим содержанням Рождества. Наостанок художниця подарувала всім, хто прийшов на відкриття, святкові листівки, а бажаючі отримали автографи. Миколаївці зможуть побачити виставку Світлани Чабанової до 14 січня включно. Артур Зайонц, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.